Історія про неймовірні та непередбачувані пригоди Шанмо та квіточки Джимі, а також друзів-бешкетників Вовчика та Мишка. Шанмало і квіточка Джимі. Мультфільм про те, як терпіння і зичливе ставлення до близьких допомагають за будь-яких обставин. Шанмао та квіточка Джимі. Знайти дім для курчати. Шанмао, ми маємо знайти дім для курчати. Не хвилюйся, курчатко, ми знайдемо твій дім. Курча, мабуть, скучила за домом. Ходімо. Ми три мушкетери, які знайдемо дім для курчатка. Пані, це не ваша курча. Ні, я навіть не знаю, як виглядає курча. Це дитинча курки, так? Я тигр. А, який ти смішний. Адже тигр жахливий, не жартуй, так? Я справді тигр. І чому це вона мене так злякалася? Невже я такий страшний? У тебе страшний голос. Усі звірі тебе бояться. У тебе голос, як у тигра. Але я і є тигр. Так, Чао, ти тигр. Ти добрий тигр. Яблука. Це Шанмао та Джимі. Як почуваєтеся? Ми шукаємо будинок курчатка. Воно не ваше. Ой, що це таке? Чому воно таке смачне? Хто цей малий? Чому він без дозволу їсть чужі яблука? Це наш новий друг Чіау. Чіау, не можна їсти чужих яблук. Адже так смачно, чом би ні? Ваш друг схожий на... Тир, допоможіть! Допоможіть! Я ж нічого не зробив. Люди бояться тебе, ти з'їв чужі яблука. Чому всі ненавидять мене? Тигр, тигр! Чіау, не плач. Не плакати. Не хвилюйся, коли всі дізнаються, що ти добрий тигр, вони полюблять тебе. Дякую, ви мої справжні друзі. Я вперше з'їв так багато яблук. Я вже більше не можу. Хто це? Після такого обіду я навіть встати не можу. Після того, як наїлися, ви маєте ставати до роботи. Слухай, ти гадаєш, ми вміємо лише їсти? Тепер я маю досить сил, аби впіймати тигра. То йди, злови тигра! Іду! Добре, йду! Чекай! Дурепа! З того боку гір спить вовк, схожий на вовчика.
Але він відрізняється від Вовчика кольором. Запитай його, може він знає, де дім курчати? Пане Вовку, ви не губили курчатка? Курчаточко! Це ваше курча? Яка смакота! Вибач, тигре! Будь ласка, не їж мене, я не смачний! Не їж! Не хвилюйтеся, він вас не скривдить, він добрий тигр. Гадаєш, мене можна обдурити? Якщо я спущусь, мене з'їсть тигр, ви всі заодно. Курчатко, схоже, вовк не твій хазяїн. Джиммі, ходімо. Схоже, цей тигр не навчився їсти тварин. Який же я дурень! Це курча і справді моє. Так. Нарешті курча знайшло свого хазяїна. Нарешті, ми зробили це. Нарешті я знайшов смачненьке курчатко. Одного разу не загубіть його. Цього не станеться. Я такого більше ніколи не зроблю. Курчаточко, як я зголоднів. Бувай, курчатко. Ми зрештою зробили це. Щось мені це не подобається. Ні, це небезпечно. Вовк хоче з'їсти курча. Маленьке курчатко, зараз я тебе з'їм. Вовче, завжди. Ти з'їв його? Курчатко, курчатко! Так, я з'їв його! Як ти міг з'їсти курчатко? Зараз я тебе з'їв! Курчатко живе! Це моє курча! Я вас зараз усіх з'їм! Джиммі, обережно! Геть! Ти поганий вовк! Він що, помер? А я ж лише хотів налякати його. Не хвилюйся, він лише знепритомнів. Це було небезпечно. Нам пощастило, що з тобою все гаразд. Правда, це курчатко таке миле. Може, ми всиновимо його? Так, так. Я стану мамою. А я татом. А я хочу бути вчителем. Вчитель Чіау. Жахливий вчитель Чіау. О, цей вовк такий боягуз, як і вовчик. Я не такий. Вовчику, схоже, ми легко отримаємо золоті монети. Так, тигр такий маленький. Тепер можна йти додому. Ні. Маленький тигре, ти підеш з нами. Луїза хоче, щоб ми спіймали тебе. Мишко, навіщо тобі Чіау? Ти знову замислив щось погане. Ти не зловиш його. Він страшний маленький тигр. Він уб'є тебе. Чому Мишко сміється? Легко заробити гроші. Ходімо, вовчику. Відпустіть Чіау. Куди ви? Джиммі, за ними. Чий це будинок? Навіщо вони привели сюди Чіау? Чіау.
причепуритися, поки прийде Мишко. О, яка краса! А вони, мабуть, злякалися б, якби побачили мене. Хто злякався? Ми спіймали тигра, як ти й просила. Давай нам золоті монети, швидше! Мишко, ти такий швидкий. Маленький тигре, це ти вкрав моє курчатко? Це, мабуть, він. Він, мабуть, любить курятину. Ні, не я. Я не їм курчат. Досить брехати. Нема тигрів, які не їдять курчат. Зізнавайся! Правда! Я не їм курчат. Ми бачили, що в нього було курча. Він, мабуть, з'їв його. Давай нам золоті монети. Ай, лишенько, її голос страшніший за тигра. Моє курчатко. То це свиня, хазяйка курчати? Ти знаєш, як я сумувала за тобою. Ніколи б не подумав, що є тигри, які не їдять курятини. Бо я добрий. Мені все одно, ми привели тобі тигра, віддавай нам наші гроші. Чому я маю давати вам гроші? Тигр не їв курчати. Хіба ти не казала, що даси нам гроші, якщо ми приведемо сюди тигра? Але за однієї умови. Умова? Яка умова? Якщо вже йдеться про золоті монети? Добре, я дам вам золоті монети, але ти маєш жити зі мною. Згоден? Якщо я тут залишатимуся, станеться щось жахливе, допоможи! Рятуймося, бо я не хочу ніяких грошей! Слушна думка, Мишко! Чому Мишко не захотів взяти золотих монет? Дивно. Може, через мене? Через тебе, тобто? Бо я дуже гарна. Гарніша за мене? Добре, ми зрештою знайшли дім курчатка. Ми троє добрих, сміливих мушкетерів!